Горизвісна Пряшівська об'їзна – дорога обласного значення. Ці кілька кілометрів суцільного бездоріжжя – випробовування на міцність і для вантажівок, і для водіїв. В цих гігантських ямах машини ламаються, як тріски. Під час зйомки у вантажівки пана Михайла відлетів бампер. Кому вернемо цей гроші, щоб урвав? Знаю, зремонтують. Не рік ремонтують, гроші спишують, а все на місці. Яма дуже велика, об'їзної немає тут. Там перекрили скотчину об'їзну, сюди опустили. Водії розлючені. Замість слів у більшості з них суцільна нецензурна лексика. Туди ще гірші. Туди то ніяк не можуть цього зробити. Колеса прорубає, не ріже, не вчитко, тільки цих дорог. Машини не їдуть, а котяться такими ямами. На телефон довіри телеканалу М-студіо зателефонували і далекобійники, які також постраждали від поїздки Пряшівською об'їзною. Я далекобійник, і от коли я маю їхати з КПП Дяково в Київ, а в основному в мене маршрут такий, то мені просто хочеться плакати. Тому що після того, як закрили місто, як закрили проїзд через місто Берегово, доводиться їхати через Виноградово, і, на жаль, на великий жаль, доводиться їхати через ваш кусочок об'їзної. Ну, це взагалі не то, що на дорогу не схоже. Найчастіше, за словами водіїв, ламається ходова частина, адже фури перевозять вантаж, а ями настільки великі, що їх не можна об'їхати. Ремонтувати це бездоріжжя мала б служба автомобільних доріг в області. Шановний облавтодор, якщо ви отримуєте кошти від нас у вигляді акцизних податків з бензину, акцизних сплат з бензину, то, будь ласка, використовуйте ці кошти там, де вони мають бути. Я не вірю, що цей от нещасний 42 кілометра не можна зробити. Тож водії наполегливо просять відповідні служби відремонтувати Пряшівську об'їзну. Інакше діятимуть радикально.